ангелочку. Ради вас знову бачити. Вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Цікавеньку історію? Так, в одному невеличкому містечку, такому як наше містечко Надія, жили двоє сусідів – Янош і Норберт. Норберт був худорлявий і дуже любив усамітнитись. Та понад усе, він любив грати на скрипці і розв'язувати кросворди. А товстунчик Янош залюбки куховарив і влаштовував галасливі вечірки. Вони не любили один одного і навіть відгородилися. Кожен зі своєї сторони побудував стіну. Єдине, що їх об'єднувало, це любов до котів. У Януша жив кіт Пухлик. Норберт свого кота назвав Луцієм. Та якось одного дня обидва коти зникли. Бідолашні господарі шукали цілий день, але марно. Сподіваюсь, що ваш котисько не затягнув мого Луція в якісь хащі, вигукнув роздратовано Норберт. Не може бути й мови, обізвався через мур Януш. Мій Пухлик не водиться з такими занудами, як ваш кіт. Аж раптом в повітрі залунало розпачливе м'явчання. Януш і Норберт завмерли. Звук доносився зсередини муру. Виявляється, між стінами залишилась невеличка щілина. Луці і Пухлик прогулювалися і ненароком звалилися у вузьку щілину між мурами. Треба рятувати котів. І що робити? Довелося розбирати стіни. А коли стіни вже були розвалені, Януш і Норберт кинулися до своїх улюбленців. Якось невимушено зав'язалася розмова. Один одного запросили в гості. Ось так була зруйнована стіна. І не тільки цегляна, впала також стіна взаємної неприязні. Як добре, що ти нам це розказав саме сьогодні. Чому? Я не розмовляла з Анічкою, а зараз побіжу і помирюсь. Молодець!